Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Маємо на календарі 2 вересня. Як ви вже бачили по крайньому відео з наших полів, що ми вже посіяли нашу демоділянку з ріпаком і завершили наш посів озимого ріпаку. Перший посів в історії нашого господарства ріпаку, який повністю був посіяний точним висівом. Не без проблем, всі ви бачили ті всі історії наші, як в плюс, так і в мінус. Все показував, все не скривав нічого, як то кажуть. Все є на каналі, як ми сіяли перший етап, от він перед вами, як ми мучилися з другим етапом, та хоча й на першому етапі теж не було сильно легше, тому маємо то, що маємо, як то кажуть. Ось, але все в нас вдалося, все, що ми, до чого ми йшли, ми до того і прийшли, тому зараз є тільки єдина історія, треба спостерігати. Треба дивитися, що, як і на що. Через що я вас сьогодні і зібрав в себе на каналі. Робимо об'їзд полів з ріпаком. Дивимося, в якому вони стані. Кажемо, що в нас вдалося добре. Кажемо, що в нас вдалося погано. І робимо певні висновки. Це потрібно як і вам, бо вам цікаво, так і мені. Тому що на камері мені аналізувати набагато легше і простіше. Ось дивіться, ідеальний рядочок посіву ріпаку точним висівом. Просто бомбезна історія. Зараз він вже має 2 листочки повністю, третій на виході. І як тільки третій листочок буде чуть менший від цього, вже буде потрібно робити рестригуляцію. А то, що бачу зараз я, то я думаю, що навіть ще скоріше, тому що він вже потягнувся. От бачите, от коренева шийка вже трошечки вилізла до гори. Не знаю, за рахунок чого, швидше за все, що тут через аномальну спеку, яка в нас стоїть 30 градусів вже тиждень, незважаючи на те, що дощики шурують, спека стоїть неймовірна. Тому, як то кажуть, хвіст пістолетом, оприскуєш на поготові, типу коназольчику небагато, але треба де йому дати. Корінчик, дивіться, розвивається просто шикарно. Я це зв'язую з рідкими стартовими добривами і з добре розрихленим ґрунтом. Корінчик шурує, верхня вегетативна маса теж починає розвиватися. Волога, як бачите, є, хоча це буде, напевно, найсухіше наше поле з найбільшими склонами і такий глинистий. Бачите, ґрунт не є чорнозем, щоб щось таке. Гібрид тут DSV Romeo, посів 300 тисяч. Не знаю, скільки тут зійшло, треба буде взяти якось лінійку помацати, чи то просто взяти порахувати, так о, взяти порахувати, скільки там треба порахувати, дай Боже пам'яті, або й ту забери. Зараз, секунду. Щоб мати метр квадратний, треба поділити на 2,8, значить 2,8 метра, секунду. Так, ну в ідеалі нам, певно, тут треба би було 28 метрів рахувати, я того робити не буду, 2,8, тобто 3 моїх приблизно кроки. Раз, два, три. От і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 насінин. На погонних 2,8 метра, то приблизно, то треба рулетку брати, щоб точно сказати. Ну, маємо приблизно 260 тисяч зійшовшого ріпаку. Це один з кращих рядочків. Є рядочки, які гірші, є рядочки, які кращі. Але навіть якщо оцей рядок... Тут колія оприскувача, походу, була. Або колія трактора. Ну, менше з тим. Ну, навіть якщо він тут добре не зійде, то тут з 70-тим міжряддям можна закрити. Я це впевнений на 100%, тому що це високорослий гібрид, який має величезну здатність до кущення. Я за тим не переживаю ні разу. Нас сама основна частина, сама основна питання зараз стоїть, це тримати поле в чистоті, тобто забирати вчасно падалечку, дивитися, чи часом не вилазить щось таке дводольне, з яким буде потім важко боротися, і правильна рестригуляція ріпаку, і все буде чітко, друзі. То, що я вже бачу на цьому полі, це вже, скажімо так, запорука
досить непоганого результату, який нас чекає в майбутньому. Тому що сходи рівномірні, нема стрибків вищий, нижчий, так як нас зазвичай сівалка зернова кидає на різну глибину. Той вже зійшов, має три листки, той, що росім я дольки показав, і ти не знаєш потім, як його регулювати. І то є насправді проблемою. А тут вже все понятно, тут вже все ясно, друзі. Тому я думаю, що десь вже в цьому тижні Тарас зробить тут першу ріст-регуляцію. Не бійтеся такий малий ріпак регулювати. Це важливо, це архіважливо. Третій, четвертий листок заходимо з першою ріст-регуляцією, тому що потім його не вловити. Дуже багато є посіяно цього року ранніх посівів ріпаку, і я вже бачу, мені кидають фотки, що він вже 5-6 листків має, посіяний, зашурований, десь, певно, під півмільйона, закрив вже повністю площу, на якій він посіяний. Питаюся, ріст-регуляція була? Ні, ще не було. Я ще встигну. Думаю, люди, ви дуже сильно безпечні в тім плані. Не треба промахати першу ріст-регуляцію, бо якщо гібрид швидкорослий, якщо він досягнув до вологи нижньої, температури валять до гори, і якщо ще посіяно густо, він буде шурувати. І потім він переросте, ви потім ще будете вкладатися дуже багато в ріст-регуляцію цієї осені, скінчиться це все славнозвісними рекомендаціями, дайте йому літру хлормекват хлориту, і потім він такий підкошений полізе в зиму. А не дай Боже, морозів на голу землю і буде квітка ріпаку. Тому це дуже важливо, друзі, перша ріст-регуляція сама-сама важлива. Може, не треба повну норму давати регулятора в першу ріст-регуляцію. Може, треба щось якось чуть-чуть, скажімо так, вуалірувати такі речі. От тут ми плануємо чуть швидше зайти, ніж зазвичай, але дати меншу норму. Але її треба провести вчасно і не запізно, друзі. Тому майте це на увазі. Ну, а так, поки що цей ріпачок виглядає, от особливо, якщо подивитися не в рядки, а в бік, в профіль, то він виглядає зараз дуже-дуже ріденькими сходами. Ну, скажу так, ми вже до того привикли, воно все на перших стадіях виглядає таке нещасне і ріденьке, але коли він набере свою правильну вегетативну масу, сформує хорошу розетку там, з 10 чи 12 листочків, він повністю закриє тут площу, він повністю закриє 35-те міжряддя і буде почувати себе як риба в воді. Тому що загущений ріпак, особливо нові гібриди, які зараз нам продають, дуже не люблять загущеності. Це теж майте на увазі. І не соромтеся простими зерновими сівалками сіяти 370-400 тисяч. Ну, зараз вже от вересень місяць, то 400 тисяч можна ще сміло сіяти. Тому, друзі, якось так, перша площа, тут дощів не було від моменту посіву, а якщо і були, то десь там по 2-3 міліметри. Тут не було тих злив по 30 міліметрів, які були у нас там. Тут суш конкретна по наших мірках, але, ось бачите, волога вже в нас тут. Ого, волога в нас тут на 10 сантиметрах. Ну, корінчик вже там досягнув, тому він рости вже буде. Тому не так нас заливає, як всі думають, що у нас всюди влив. У нас там влив, там не влив. Де треба було дощику, тут на сходи. Не влив. Де не треба було дощику, там, де ми посіяли, там затопило. От така історія, от таке сільське господарство. І, як то кажуть, будь мудрий, читай газету. Їдемо там далі. Третя ділянка нашої першої, скажімо, першого етапу посіву, там дощики вже були, там ріпачок мав би бути набагато цікавіший. Я ще там не був, але маю надію, що там все чітко. Поїхали, друзі, далі. Давайте оглядаємо поля, ставимо лайки, коментуємо, балакаємо про ріпак. Так, друзі, ну а тут, як в іншу країну, заїжджаєш, ріпачок вже дуже чітко видно. Рядочки, все гарно, все чітко. Тут, по-перше, що було більше дощику, міліметрів, певно, на 20, ніж на тій першій ділянці, де ми були. Дивіться, секшн працював, ледь-ледь пересів, бачите? Так, як я люблю. Одне-два міжряддя пересів, це мене більш ніж влаштовує.
Ось. Тут на 20 мм було більше дощику, тут більш чорніший ґрунт. І бачите, отут волога вже на 4 см. Це підтверджує всю мою, скажімо так, теорію. Цей самий гібрид, гібрид Ромео. Нас його посіяно цього року процентів 40 від загального. Давайте копнемо якусь. О, ні, ту рослинку не буде, вона окремо росте собі. О, а тут копнемо, подивимося. Так само витягнувся, бачите, трошка. І так само його вже треба регулювати. Тут вже 3 листки. Тут може навіть і сьогодні ввечері або завтра Тарас приїде, буде дивитися. Дивіться, бачите, ми його глибоченько сіяли, досягали до вологи, хто пам'ятає. Але він без проблем виліз з такої глибини. І маємо такі дружні і хороші сходи. Гарний ріпачок, маємо на нього надію. Ну, тут ми все зробили, як пише книжка. Прикоткували, підтягнувши вологу, і запхали повністю в вологу. Ну і плюс до того, що впав дощик, тому тут якраз проблем жодних, тут все чітко. Тут і дощик вже впав, коли він вже зійшов, його не замолило. Бо тут не було такого проливного дощу. Тут були два акуратних дощики, тому саме на цю площу, певно, в нас буде саме більша надія в цьому році, що вона нам віддасть нормальний результат. Я не хочу казати, що там ті інші будуть менший результат давати. Він, якщо і буде менший, то не критично і не страшно. Тому ця вся ділянка заслуговує вашого лайку. Бачите, ще раз вам покажу, вроді би рядочки дуже класно малюються, і густоти по рядочках дивлячись мало би хватати, правда? А от в бік дивишся, і страшно, і сумно, правда? Ну, не лякайтеся, друзі, все так має бути, все так і задумано. Так, тут щось в нас є, є совка. Бачите? Так, зараз фоткаю. Дам нашому агроному по захисту. Ну, вернувшись назад до цього, до густоти, вона мене більш ніж влаштовує. Не за густо і не за рідко. Буде все чітко. Ми на другий раз, коли сюди приїдемо, я вже постараюся сюди приїхати, коли вже тут буде яких 6-8 листочків. І тоді ми вже щось конкретніше поговоримо про густоту і чи дійсно вона така, як треба, чи дійсно її так треба сіяти. Так, друзі, ну а тут ми зайшли вже на другий етап нашого посіву. Тут досівав Андрійко компакт солітером поза стовпами, хто пам'ятає це відео. Ну а тут те наше пересіяне поле, яке ми перекультивували і засіяли наново. Хто не дивився того відео, коротко розкажу. Я тут обсіяв площу, шурнуло 29 мм дощу, я б сказав, зливи. Замулило, забило те, що ми посіяли. Виросло досить багато падалиці. І ми сюди запустили наш Lemkin Корунд. Зробили легеньку культивацію, підірвали кірку. Все, і падалиці, як бачите, не підрізали. Решту будемо боротися хімічно. І зайшли нашою сівалкою кінзи з посівом. Ой, дивіться. Півтора доби. Ні, 3 доби з моменту посіву. Він же у нас під верхом. Ще трішки. І вилізе. Вчора тут був внесений ґрунтовий гербіцид. Тому чекаємо дружніх, хороших сходів. Чистого поля. Ні, це падалиця ячменя, от ріпачок. Бачите, ми ж тут так глибокого не сіяли, це 3 сантиметри. Він весь під верхом вже. Тому до кінця тижня можна буде проглядати тут рядочки. І там хтось мені писав, що можна було просто з зубовою бороною зайти, а тут посіяти просто так. І все було у вас добре. Ми прийняли таке рішення, яке прийняли. І ми дуже задоволені таким рішенням, тому що ми бачимо від того хороший ефект. Ми бачимо від того якісні сходи. Їх ще нема, але вони вже тут будуть. І ні, про що не шкодуємо, що так вийшло. Це було швидко і це було дешево. Тому що
слід культивації корундом нам обійшовся в 3,5 літри на гектар солярки, і слід посіву також 3,5 літри на гектар. Це в загальному 7 літрів. Тобто я вже добавив, як то кажу, туди 6-6,5 пішло літрів на гектар. Зраундапити було б не дешевше. А в якості того, щоб лишились тріщини, було б ще навіть гірше по якості. Тому така історія. Ну, а через дорогу в нас посіяна демоділянка. Тут ще щойно тільки прийшла доба від посіву. Ні, півтора доби від посіву, тому там я не знаю, чи навіть є на кільчині. Ну, йдемо глянемо ради цікавості, подивимось, що там робиться. Ще раз повторюсь свої слова з цього відео, там, де я сіяв. Це найкоректніша і найякісніша демоділянка з тих всіх, які я коли-небудь сіяв. Все зроблено так, як я хотів, все зроблено по феншую. І маю надію, що будуть якісні сходи. Прийдемо сюди, погуляємо, відкриємо Field View. Правда, я там забув два гібриди ввести в Field View. Ну, то не смертельно, то ми окремо маємо табличку в зошиті написану по старинці. Тому теж проблем я не бачу ні в чому. Тут також було перекультивіровано, тому що тут також була злива. Ну, тут ще, правда, не було обсіяно, тому ми перекультивірували і засіяли. На поперечці порпати не бачу ніякого сенсу. Давайте зразу зайдемо в рядочки. Рядочки в нас йдуть так, демоділянка у нас посіяна отак. Всі обробітки на демоділянці будуть робитися впоперек, аби нівелювати різні там нюанси по підживленню чи по обробітку, по захисту, як то кажуть. Вологи, бачите, є достатньо. І зараз будемо шукати. Ага. Трошки мілко. Але маю надію, що якийсь виняток з правил, аніж правило. Тому що. Ну, блін, то вся така історія, на камеру щось здибати, а во є. Є, воно в волозі лежить, і воно вже накільчилось. А, це гібрид Людгер. Бачите, біленький є. Камера передає, ні? Передає. Це гібрид Людгер, компанія ДСВ. Там гібрид Дактарі, теж компанія ДСВ. Ну що, готові до самої крайньої ділянки, яку я вам за сьогодні запланував? Їдемо, подивимося, щоб не було таких злобних коментарів, що, мол, а, у вас волога, у вас все добре, ви собі... Головне, не забудьте посіяти, і все буде добре. Ні холєри так не є. Їдемо, покажемо наші проблеми. Так, друзі, поки ми прогуляємося десь до серединки поля, хочу повторити ще своє одне оголошення. Ось. Тому що я на одному з прямих ефірів вже казав, але дивлюся, що ніякої реакції. Може, тут якась реакція буде. Всі ті люди, які донатили в мене на прямих ефірах, всі ті спонсори наших зборів, які хоч коли-небудь щось виграли в мене, і я їм не відправив їхнього подарунку, будь ласка, відізвіться ще раз. Скажіть, на якому ефірі і що ви в мене виграли, я вам це вишлю. У мене купа ваших подарунків лежить, і я... Деякі просто записи втратив і не можу зараз їх віднайти. Дехто взагалі не відписався. І я не знаю, що з тими подарунками робити, чи їх розігрувати наново, чи чекати на вас. І деякі подарунки лежать вже півроку в мене. Так, це більшість випадків мої косяки, тому що я отакий лінтяй зразу не відправляю, бо все там... Все чимось зайняте і все на щось відкладаю. І то є така моя фальш, така моя риса характеру, яка мені дуже не подобається. І я її ніяк не можу,
виправити до кінця, хоча стараюся. Сьогодні однозначно поїде вже, бо вже спакована флейта, яку виграв Іван Попович за ті мега-донати, за той мега-збір, який нас був на 83-й батальйон. Вона теж в мене пролежала вже кілька місяців. Я щиро вибачаюся перед паном Іваном. Не міг я скорше, чи не міг, чи не хотів, вибачте мене, будь ласка. Вибачення мої будуть разом в посилочці з флейтою. Тому, друзі, ще раз вас прошу і закликаю, хто щось в мене виграв, будь ласка, або в коментарі під цим відео, або на Телеграм, або на Інстаграм, напишіть мені, будь ласка, хто ви, що ви коли вигравали і куди вам це відправити. Я вам обов'язково відправлю або той самий подарунок, або якщо по якихось причинах його в мене вже нема, то якийсь еквівалент подарунка того, що ви виграли. Тому що нам потрібно знову відкривати нові збори, нам потрібно знову збирати на Збройні Сили України. Осінню буде трошечки більше часу, ми обов'язково відкриємо, обов'язково будемо допомагати знову нашим військовим. Тому, друзі, я вас дуже прошу і закликаю, заберіть свої подарунки, щоб я з чистою совістю міг дивитися вам в очі, щоб я з чистою совістю міг відкривати нові збори. Тому що зараз, знаєте, така історія, що муляє воно мене, муляє. Тому, будь ласка, ще раз прошу, відізвіться і заберіть призи. Так, ну а тепер до наших, як то кажуть, ріпачків. Ми стоїмо на гібриді Мікадос. Минулого року ми тут з вами збирали демоділянку. Минулого року ми тут з вами дуже багато нагубили ріпаку. Після ріпаку була посіяна озима пшениця. Після озимої пшениці ми знову посіяли ріпак. Ми знали, на що ми йдемо. Не виходило нам інакше, в нас тут тільки одна така площа, що ріпак, пшениця, ріпак, решту ми сіву зміну стараємось дотримуватись. Так, час від часу у нас попадало, що ріпак, пшениця, ріпак, але небагато, там 50-30 гектарів, і зазвичай воно нам проскакувало, а от цього разу не проскокло. Не проскокло з двох причин. По-перше, що тут також була та злива, і тут також зробили от ту кірку. Бачите, вона не критична, з неї ріпак міг би вилізти, але проблема зовсім друга, друзі. Дивіться, скільки тут падалиці. І як тут встелено. І от та проблема більш страшніша і більш небезпечна. І оцю проблему треба нам вирішувати. А рішення в нас тільки одне, друзі. 2 вересня на календару, ще не так пізно. Тому Андрійко чіпляє нас Джокера і зараз буде тут ось діло дискувати. Інакше ми не заберемо ту падалицю. Її можна було зараз там чи раундапчиком легенько, чи декватом забрати. Але тут вилізе ще трошки більше, тому що її тут покупаючи можна знайти більше. Бачите, вологий тут вагон. Ось. Знаю. Або я так попав, бо її тут дійсно нема. Бачите, росте от. Ріпакове, от в ту кірку вилізти трошки важкувато. Тому ми зараз в пошуках насіння. Десь завтра мають привезти нам. Щось лишилося в нам з минулих років, дактарі, наприклад. Щось дозакажемо тут, бо ми тут планували посіяти мікадос. Я думаю, що ми його знайдемо. Сьогодні Андрійко задіскує гарно. Ну, а завтра ми, добре, що ще не відчепили нашу сівалку кінзи. Завтра ми будемо тут сіяти ріпак знову. Тому, друзі, посівна ріпаку в нас, як виявляється, не завершена. Отака історія. Я думаю, що це відео ми так не завершуємо. Зараз ми подивимося, як Андрійко тут дискує. Може зараз, може ввечері якось приїду до Андрійка. Зробимо з ним кружок 2. Ну, а завтра? А завтра знову беремося до посіву. Це ще не пізно. Ми і пізніше сіяли ріпаки. І було набагато холодніше. Зараз жара 28 градусів. Вологи багато. Ми його посіємо знову міленько, як там.
І маю надію, що до 10 вересня він зійде. А там далі, то ще не критичні терміни, в нас і в жовтні ріпак сходив і показував доволі непогані результати. Так що якось так, друзі, не все так гладко, не все так просто, що б ви там не казали, що от волога є, та й все люкс. Волога є, але бачите, щастя нема. Як казав один класик, бик мав теж здоров'я, ні? Але щастя не мав. Отак само щось приблизно і з нами. Нічого, ми не жаліємося, ми бачимо наші помилки, ми стараємося адекватно відреагувати на них. Бачите, тут вже зійшов ріпачок. Походу, якщо я не помиляюся. А може це теж падалиця? Падалиця. Ну, коротше, ми не відмовляємося від своїх помилок. Ми стараємося адекватно на них реагувати. Зараз ми їх попробуємо виправити. Ну, а десь в середині жовтня приїдемо сюди і подивимося, наскільки класно нам вдалося їх виправити. Тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати нових відео. Обов'язково відмітьте наше відео вподобайкою. Ну, а ми зараз покатаємося Джокером. Ну що, друзі, от такий-то в наш треш-контент. Передісковуємо чергову площу і будемо пересівати ріпак. Прийняли вольове рішення і, як на мою думку, єдино правильне рішення в даній ситуації. Так що працюємо і завтра будемо сіяти. Волога є, час є, нічого нас не, скажімо так, не затримує, тому шуруємо. І віримо, що все буде добре. Андрій Конені то все файно задіскує, а завтра кінзу і шміру далі. Я думаю, що без варіантів все буде чітко. Ще раз повторюсь, волога є, насіння завтра під'їде. Засіємо. І будемо надіятися на хороші, дружні сходи. Якось так, друзі. Так, ну що, друзі, гібрид Мікадос, спроба номер 2. Починаємо обсів. Підчепили ми сівалку, прочистили, засипали. Залили добре, засипали насіння. Все скалібрувалися. І потихеньку будемо працювати, друзі. Як воно буде, звісно, ніхто не знає. Але я таки думаю, що ми на правильному шляху. Я думаю, що правильно ми зробили, що ми передискували дану площу. Ми б собі просто не дали ради з тою падалицею. Вона би зашила культурний ріпак. Так, тут були, ну, тут би була густота в межах там 500-600 тисяч, але F2 такого результату ніколи вам не дасть, як дасть F1. Що би там хто не розказував і що би там хто не турохтів, все таки треба сіяти F1, таке гібридне насіння, воно на то є гібридне насіння, долю не оминеш. Мали ми на практиці залишену падалицю після дискатора. Ні до чого доброго воно не доходить. 2-2,5 тонни – це максимум, це при хороших умовах. Це при тих умовах, що ви збережете нормально поборетесь з хворобами і шкідниками. Що то нереально на падалиці. Тому, друзі, є критичні ситуації, коли дійсно посуха, коли ти бачиш, що ти не отримаєш сходів у вересні, а вони вже будуть в жовтні, а в тебе збоку зійшла падалиця, так, в таких умовах теоретично можна її залишати. Ну, коли, от так як в нас, ми бачимо, що є волога, ми бачимо, що ми отримаємо сходи до 10-го, ну, крайність до 12 вересня, тоді краще заплатити тих пару гривень більше і мати
якісні хороші сходи, мати якісну хорошу густоту. Плюс до того ще один нюанс, ми таки хотіли подивитися на гібрид Мікадос, а не на сумішку, тому замовили ще раз. Благо, є люди, які відмовляються і насіння залишилось, замовили ще раз насіння КВС Мікадос, сіємо, обсіваємо. На цілу площу нам його знову не вистачить, будемо досівати дактарій, тому в нас на одній ділянці буде і дактарій, і Мікадос. Тому шуруємо, друзі, працюємо далі, сіємо, спілкуємось з вами, дознімую відео. І вже от мене тримач на телефон підготовлений, планую звідси ще пострімити, тому якщо ви дивитесь це відео, то теоретично ви вже бачили стрім, а якщо не бачили стрім, то зайдіть, будь ласка, на закладку наживо, чи якось так воно там називається, там буде стрім з цього поля, як ми тут сіяли онлайн. Тому шуруємо і працюємо далі. Так, ну що, друзі, робота потихеньку йде. Пропрацювали ми з вами 3 години. За 3 години ми посіяли 21 гектар. Залишається нам ще десь трошечки більше 10. Єдине, що зараз треба буде, ще, напевно, коли закінчиться насіння, досипати іншого гібриду. Тут буде дактарі від компанії ДСВ. І будемо вже досівати ним. Що хочу сказати, підсумувати, скажімо так. Ще сьогодні я побавився з сівалкою кінзи, мав трошки часу. Поміняв я один датчик висіву, той, що мені пікав весь час. І нарешті вона заспокоїлася. Нарешті тишина в кабіні, не пищить, не потрібно весь час щось вищолкувати, весь час щось собі надумувати. Нарешті настав кайф. Кайф в роботі, істини, які я люблю. Вона вже для мене прогнозована. Я вже знаю точно, що висів на ній сходиться. Я вже, як ви бачили, ми з вами разом побували на сходах ріпаку. Я вже бачу, що там, де він показує, що сингуляція дуже погана, насправді вона сіє доволі адекватно. І коли воно тут все показує, що сіє адекватно, ти собі тут розумієш, що все нормальок, і отакий неспішний темп, 8-9 кілометрів, спокійно, нога за ногою, сівалка широка, ти собі видаєш ті гектари, які ти приблизно плануєш, і що саме основне, ти знаєш, що в тебе хороша глибина, в тебе хороша розкладка, в тебе вилито на сінину прямо рідке стартове добриво, в тебе є волога, і ти очікуєш хороших і дружніх сходів. Це настільки морально ти себе класно почуваєш, незважаючи на те, що сьогодні в нас вже 3, напевно, та? 3 вересня, ну ніби вже всі оптимальні терміни дійшли до кінця, але я абсолютно спокійний за цю площу, я знаю, що тут все буде добре. Ну, звісно, якщо не буде якихось, не дай Господи, катаклізмів у вигляді масового дощу або ж дуже серйозних вітрів, аби видути тут звідси ту вологу, яка є, то все мало би бути адекватно. Але спілкуюся з друзями, спілкуюся зі знайомими, всі зараз жаліються на совку, тому, друзі, звертайте на це увагу. Совка – це дуже шкодочинний шкідник на ріпаку. Пильнуйте, ходіть на свої поля кожного дня. А як тільки бачите хоч одну рослину, яка у вас засохла, копайте. Швидше за все ви там знайдете личинку. Тому пильнуйте, боріться. Боріться за свої рослини, за свою густоту і за свій врожай. Ну, а на цьому дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. До речі, ми заклали тут черговий дослід. Добавили до рідких стартових добрив КТС, це тіосульфат калію. Подивимося, як калій буде впливати на розвиток рослин ріпаку. Тому спостерігати будемо разом з вами. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Щастя, здоров'я, много еліт!